громадські активісти. Христина Москочука, також Денис Тимофєєв, є гостями програми «Джаніці сьогодні». Вітаю вас. Вітаю вас. Христино, ви є автором петиції щодо щоденної трансляції на сайті міської ради з приймальні міського голови. Так. Сьогодні відбулося обговорення цієї петиції. Така дана електронна петиція була створена ще в грудні місяці. Вона набрала відповідну кількість голосів навіть до завершення відповідного терміну. Ми набрали 254, мені здається, голоси. І 5 січня петиція вже пішла на розгляд. Нас не було запрошено на розгляд цієї петиції. Відповідно до положення про електронні петиції, автор петиції повинен запрошений бути на розгляд для того, щоб представити свою петицію і, відповідно, захистити, можливо, її як саму петицію. Але на сьогоднішнє обговорення вас запросили? Після того, як нас не запросили, нам дали відповідь, ми почали зв'язуватися з юридичним відділом, ну і запитувати, чому так сталося, що нас ніхто не запросив. Тоді нас повідомили про те, що давайте ми тоді назначимо зустріч для того, щоб обговорити це. І от уже, як нам було повідомлено, що дана петиція буде розглядатися саме 3 числа, це сьогодні було на 3 годині. Яку відповідь вам дали? Відповідь була така сама, як і надіслана, що це буде втручання в особисте і сімейне життя працівника, який там сидить, що це є безглузда петиція, що є важливіші петиції, тобто у нас іде одні кращі, одні гірші, одні петиції важливі, інші неважливі. Я думаю, що така, ну, порівняння таке неможливе, тому що як і одні петиції важливі, так і іншими, тому що, відповідно, якщо набрала петиція голоси і наша громада підтримала, отже, вона є важливою для наших громадян. От спитаю Дениса, чому така петиція важлива? Така петиція важлива, тому що це є державна установа. Чернівчани платять податки, вони, ну, будемо так казати, наймають на роботу державних службовців, міського голову. Чернівчани виявили своє бажання бачити, чим займається на роботі міський голова чи в приймальні міського голови, хто до нього заходить. В якій годині приходить міський голова на роботу. Я не вбачаю в цьому якогось порушення чи чогось поганого. Тобто чернівчани виявили бажання. Якщо б ця петиція була безглузда, її б не підтримало понад 250 чернівчан. У вас ще є питання до влади, як сьогодні відбувалося обговорення? Звичайно, є, тому що по закінченні обговорення ми так і не дійшли до такого конструктивного рішення. Нам сказали, що нададуть відповідь, але ми знаємо, що під час розгляду даної петиції було багато таких суттєвих, навіть безглуздих помилок, на які вони ссилали, про які ми зараз розкажемо. Ну, помилки в тому, що вони оприлюднили персональні дані Христини без її згоди. Першим цим рішенням своїм, як вони кажуть, що це було вже не рішення, а юридичне обґрунтування для аналізу, яке нам було дане. Вони оприлюднили її особисті дані на сайті міської ради. Ми про це повідомили. Вони сказали, що вони так більше не будуть робити, що це перші рази у них. Ну, тобто, ну, це не відповідь. Це не відповідь чиновників. Ну, без її згоди не можна давати її персональні дані. Це перше. По-друге, вони не запросили нас на розгляд петиції, як це передбачає положення про електронні петиції міста Чернівці. Потім вони сказали, що це не було розгляд. Тоді вони порушили другу частину, що вони не в строки, які передбачені пунктом 2.1, це розгляд електронної петиції, здійснюється не більше, ніж 10 робочих днів. Тоді вони не війшли в строки. Тобто вони або одне, або друге, ну, порушили, так це точно. Коли ми задали їм це питання, вони, ну, чіткої відповіді не могли дати. Тобто, ну, це робота. І, ну, по-третє, це йде якась відкритість влади. Ми, ну, виступаємо за прозорість, за відкритість влади. Влада теж говорить, що вона за відкритість, за прозорість. Але на діях, ну, ми бачимо, що трошки щось інше. Також, тим більше, що такі приклади відкритості є. Да, так? Також, Мар Кременчука, до прикладу, готовий встановити камеру вже над своїм кабінетом. А тут мова йде про приймальну мера. Ви можете розказати, наскільки ці речі різняться? Різняться саме тим, що представники влади кажуть, що в приймальні мера приходять люди
і які, можливо, не хочуть, щоб їх показували. Як було сказано, що люди приходять туди з особистими питаннями, і вони не хочуть, щоб хтось бачив, скільки разів вони туди приходять, з якою ціллю вони туди приходять, що людина, яка сидить в тому кабінеті, що їй буде незручно, тому що це буде втручанням в її особисте життя. Яке може бути особисте життя, якщо ти виконуєш свою роботу в державній установі, ти є державним службовцем або службовою особою. Ну, це якось трохи, з одного боку, ну, неправильно і безглуздо. В нас в магазинах встановлені камери, в нас в банках встановлені камери, у нас в публічних місцях встановлені камери. Просто для цього потрібно на дверях написати, ведеться відеоспостереження. Тобто людина, коли заходить в кабінет, то вона вже знає, що там стоїть камера. Тобто порушення ніякого особистого простору або втручання в сімейне або особисте життя тут немає. Також я хотів додати, ну, діють якісь подвійні стандарти. Я сьогодні запитав у присутніх, є ці камери, їх не потрібно встановлювати, вони є. Потрібно просто зробити програмне забезпечення, щоб вони були в онлайн-режимі, показували з сайту міської ради. Але вони є, вони працюють, є спеціальний кабінет міської ради, де ми не знаємо, хто є люди, які дивляться ці камери. Тобто, як ми предлагаємо, щоб громада дивилась, так це не можна, тому що це йде втручання в особисте якесь там життя. І, ну, це повна нісенітниця. А як дивляться окремі люди, так це можна. Ну, це, ну, трошки подвійні стандарти. Як ви гадаєте, чому влада не хоче цього? Знаєте, наша влада говорить про свою відкритість, але, можливо, вона ще не готова відкривати всі двері перед громадянами свого міста і мешканцями. Можливо, вона боїться саме показати, як представники чиїх політичних сил або представники, які приходять декілька разів до міського голови, вирішувати свої особисті питання, скільки разів вони туди приходять. Можливо, ну, я не знаю, просто бояться показання, можливо, своїх схем. Ну, я не знаю. Нас всі кричать, що ми є відкритими, що, будь ласка, приходьте, це все відкрито. Але коли доходить до, ну, простого такого рішення, з камери, яка є встановлена, просто пустити трансляцію, то це чомусь є незаконним втручанням в особисте життя чи ще щось. Ну, також я хотів додати, ми після сьогоднішньої нашої зустрічі, ми наостанок говорили, дуже багато говорилось про законність. Отже, якщо я не помиляюсь, я подивився закони, подивився закон про місцеве самоврядування, і є тут пункт, стаття 46, пункт 8, і тут де чітко вказано, що сесія ради скликається для розгляду електронної петиції, що набрала необхідну кількість підписів протягом строку, встановленого для її розгляду. Тобто є закон України, який передбачає, що будь-яка електронна петиція, яка набрала відповідну кількість, сесія має скликатись, і пусть сесія вирішує це питання. Вони спираються на регламент міської ради чи на якісь місцеві нормативні акти. Ну, закон України є важливіший і його треба дотримуватись, а не регламент міської ради. Регламент міської ради – це добре, але є закон України. Вони на це не відповіли таким чином, що дана електронна петиція не підпорядковується, ну, під розгляд сесії міської ради. Але в законі чітко вказано, що електронна петиція, там нема поділу – дана, не дана. Ви це говорили сьогодні? Так, да, ми це говорили, вони, ну, нічого не відповіли, сказали, що вони дадуть нам відповідь в письмовому вигляді. Ми плануємо доказати міській раді, що, ну, не можна приховуватись від громадян. Є закон України, його потрібно дотримуватись. Погодьтесь, це, напевне, лякає, так? Одразу таке почути і собі просто уявити те, що буде встановлена камера в тому місці, куди ти щодня приходиш. Ну, якщо особа є публічною, то, по-перше, вона стоїть постійно перед очима всіх громадян. І я не знаю, чого можна боятися, якщо всі твої дії є законними. Якби людина виконувала свої обов'язки гідно, правильно, в межах закону, то, відповідно, чого їй боятися? То на чому ми зупинилися сьогодні? То що далі з цією петицією? Юридичний відділ сказав, що він нам дасть відповідь
на цю електронну петицію, але, як ми вже знаємо, то відповідь була вже на сайті про електронні петиції вже розміщена, але на даний момент її там немає. Чому я немає? Не знаю, чи можливо вона видалена, тому що на неї перейти не можна. Для мене було дуже дивно, щоб сьогодні зайти. Мені просто було цікаво подивитися про персональні дані. Я переглянула спеціально декілька петицій. Відповідно, у нас порушується так само доступ до приватної інформації. У всіх петиціях вказано або номер телефона громадянина, який створив петицію, або домашній адрес. То це не є втручанням в особисте життя, якщо розголошення, де людина проживає, чи який номер в неї телефону. Також ми, коли проговорювали це питання, ми спитали, хто понесе відповідальність за розголошення персональних даних. Чиновники відповіли, що вони будуть в цьому питанні розбиратися, будуть шукати винних, але як ми розуміємо, що винних ніколи ніхто не знайде. Але ми хотілося б звернутися до чиновників і попросити їх, щоб вони все ж таки знайшли людину, яка розголошує персональні дані, і ця людина понесла відповідне покарання, догану, чи я не знаю що. Тому що це не тільки один випадок, це всіх громадян. Просто ми на це звернули увагу. Деякі люди не звернули увагу. Я ще хочу вас питати взагалі про петиції. Так? На цьому ви не зупинитеся? Звичайно, ні. Ми як активні мешканці цього міста, ми хочемо лише покращувати наше місто, то я думаю, що це була така перша, а в наступному вже будемо продумувати наступне. Ще не знаєте, що саме? Ще саме не знаємо, але поки що хотілося би, щоб все-таки дослухалися до даної петиції, тому що це є важливим кроком для відкритості і прозорості нашої влади. Нехай вони не лише про це розмовляють, а нехай вони дійсно це роблять. Ця петиція була щодо трансляції з приймальні мера. Так. Можна ще з кабінету? Можливо, тоді вони нам не скажуть, що в цьому приміщенні ніяких публічних справ не робиться. Можливо, дійсно так. Потрібно над цим подумати. Христино, ви є студенткою БДФУ, Денис – студентом ЧНУ. Я тут не можу вас не спитати щодо ситуації, яка зараз виникла навколо цих двох вишів. Так? Студенти і викладачі БДФУ не можуть ніяк погодитися із рішенням Кабміну про те, що їх хочуть приєднати до Чернівецького національного університету. Ваша думка? Звичайно, з таким рішенням погодитись не можна лише з того боку, що згідно закону України про вищу освіту, стаття 6 передбачає, що кожна особа має вільне право вибору навчального закладу і вишу, в якому вона повинна навчатися. Тобто зараз нашого права такого позбавляють. Коли ми поступаємо, ми вибираємо 5 навчальних закладів, в які ми можемо подати документи. Відповідно, я думаю, що всі студенти в ЧНУ будь-який випадок подавали. Я сама подавала в ЧНУ, я потрапила на державну основу в ЧНУ, але чомусь я вибрала БДФУ і навчалася 4 роки на контракті. Я зараз навчаюся на 5-му курсі. Дивне рішення. Дивне рішення. Чому так? Тому що, знаєте, просто коли ти знаєш про цей навчальний заклад, коли ти знаєш викладачі і якість того викладання матеріалу, яких спеціалістів вони випускають з цього навчального закладу, то дійсно хочеться здобути ту освіту, на яку ми здатні, ту освіту якісну, яку нам вони дають. Таких викладачів, як у нас, я думаю, що ніде немає. Так, як вони виносять цей матеріал, так, як вони ставляться до своєї роботи, як у нас проводиться профорієнтація. Щойно такого немає. Ми піднімаємо собі рейтинги, ми постійно їздимо по районам, по областям, по містам, запрошуючи до себе студентів. Студенти до нас їздять із Умані, із Вінниці, для того, щоб отримати цю якісну освіту. Чомусь вони не йдуть в ЧНУ, а вони йдуть саме до нас. Тобто це їх свідомий вибір. Взагалі було дуже дивно, коли саме з засобів масової інформації з'явилася така інформація, що нас приєднує. Це здивувало не лише студентів, а й самого ректора університету. Тому це нонсенс. Як можна приєднати навчальний вуз без його відома? Що ж це за дисципліна, про яку говорять всі, і ректор ваш, і викладачі, і студенти? Розумієте? Всі на цьому наголошують. Наголошують на тому, тому що, по-перше, дійсно такої дисципліни в ЧНУ немає. Що ви маєте на увазі? Що ви маєте на увазі?
Ми не прогулюємо пари, ми на них постійно ходимо. Тому що нас буде відпрацьовувати чи як? Ну, знаєте, відпрацювання є і вчинено так, наскільки мені відомо, але у нас потрібно, щоб принесли довідки. Тобто, якщо ти не прийшов на пару, в тебе повинна бути поважна причина на це, тобто ти повинен бути хворий. Вчину ти можеш тиждень не ходити і на це закривають очі. Так, відповідно, є відпрацювання. Якщо ти не прийшов. Зараз питаю до них, чи це так? Якщо ти не прийшов на пару, то ти потім переписуєш лекцію, конспект, показуєш його викладачу. Якщо це семінар, ти обов'язково його перездаєш. Відповідно, коли була болонська система, то ми набирали відповідну кількість балів. З вересня місяця в нас цю болонську систему відмінили. Студенти все ж таки добилися. Наш ректор на це пішов. Дуже вдячні йому за таку, за таке розуміння. Тому що дуже важко було, коли за навчальний семестр потрібно було вивчити 14 або 15 предметів. І болонська система тобі постійно приходилося відповідати, працювати. І це трошки ускладнювало тобі життя. Зараз все ж таки вони пішли нам на поступки. І з вересня місяця ми вчилися за 12-бальною системою. І, відповідно, це облегшення для студентів, але дисципліна така, як була, студенти з повагою ставляться до викладачів, викладачі ставляться до студентів. Це нормальне явище в таких відповідних елітних закладах. Я вважаю, наш заклад є елітним, він має свою історію, він має своїх викладачів, які відповідають своїм знанням і науковому ступеню. Денисе, перше, це твоя відповідь на закид щодо того, що в ЧНУ нема такої дисципліни? Ні, сказати те, що в ЧНУ немає такої дисципліни, неможливо сказати. В ЧНУ є своє. Можна справді прогуляти пари і. Ні, такого немає. Без пояснень. Ні, потрібно пояснювати, потрібно, якщо ти хворів, заносити довідки. Також є дисципліна, є належний рівень знань, викладачі, поважні викладачі, також дуже багато докторів наук. Мені здається, що кожен вуз має свою специфіку, свій підхід до студентів. І рівняти цих два вуза не потрібно, і не бачу в цьому сенсу. Кожен вуз краще. І коли йде така здорова конкуренція, це мені здається, що це краще між економічним факультетом та між БДФУ. Тобто є якась здорова конкуренція. Безперечно, потрібно було спитати думку студентів, потрібно було спитати думку викладацького складу БДФУ. І дії нашого прем'єра Арсенія Яценюка, я вважаю, неправильними, незаконними, він так не міг зробити. Я вважаю, що це рішення Кабінету міністрів має бути відмінене. Тому що спитати у студентів, чи вони погодяться, чи не погодяться. Тому що студенти виявили бажання вчитися саме в цьому навчальному закладі. І не спитавши їх просто переводити, я вважаю, що так не можна робити. Знаємо, що ви запрошували представника з Міністерства освіти, аби він оглянув приміщення, аби він оглянув гуртожитки ваші. Він це здійснив? Так, сьогодні вони були. Але конструктивної такої розмови не було, тому що вони стають все ж таки на своїй позиції, що це рішення є законним, що це зараз іде процес реорганізації і скорочення саме вишів, тому що в нас в Україні їх занадто багато. На чому саме ваш виш треба скрутити? Ось це таке запитання дуже цікавить, навіть не тільки викладацький склад, а саме студентів. Чому почали саме з нас? В нас в місті є і філії, і коледжі, які є менше за обсягом, які можна також приєднати. Чому не приєднати тоді всі вузи до нас і зробити нас потужнішими? У нас не лише готують економістів, у нас готують різних фахівців. Це є юристи, це є фінансисти, це є соціальні працівники, це є зараз відкрилося діловодство. Хотілося відкривати також вивчення іноземних мов. Ми лише розширюємося, ми на піку свого розвитку. Я не вважаю, що цей вуз потрібно закривати, тому що Володимир Васильович робить все для того, щоб ми були кращими. Я просто так розумію, такі рішення мають прийматися на основі якихось досліджень, на основі якогось аналізу, перевірки у вас були.
Звичайно. Якщо були, і якби були результати... Останні перевірки були лише втішними. Нас завжди міністерство хвалило. Ми одні із тих, які в цьому році набрали відповідну кількість абітурієнтів. У нас є свій рейтинг, тому я вважаю, ну, цей вуз повинен жити. І студенти, які там навчаються, вони хочуть навчатися лише в цьому навчальному закладі. Багато студентів сказали, що вони просто тоді не закінчують, тому що вони не мають бажання йти в інший вуз. І ще, знаєте, дуже обурливо була поведінка саме радника міського голови Андрія Олійника, коли він в соціальній мережі приєднав наш вуз до якогось генделика у Петровичу. Це, я не знаю, це так ганебно, коли людина, посадова особа, яка є працівником міської ради, висловлюється в бік такого вузу такими словами. На що наш мер дуже гарно відповів, що він просто не обізнаний в освіті, і він просто, ну, ляпнув. Студенти зверталися і вчора, і позавчора до мера з питанням того, щоб Олійник був звільнений, на що він відповів, що він працює на громадській основі, і це неможливо. Я вважаю, що за кожні свої слова, за кожні вчинки людина повинна відповідати. Нехай це буде державнослужбовим, нехай це буде громадянин України чи простий мешканець. Кожна дія повинна мати за собою тягнути якусь відповідальність. Ну, ми бачили, що він у Фейсбуку вибачився. Ну, давайте будемо всі робити, говорити все, що хочемо, що нам прийде перше в голову, потім просто скажемо, ой, вибачте, я не подумав. Які зараз ваші дії? Ну, зараз все ж таки продовжуються страйки. Я думаю, що в найближчий час ми все ж таки поїдемо в Київ, будемо відстоювати свої права ще в Києві, тому що на місцевому рівні ми вже добилися те, що ми хотіли. Ми добилися підтримки обласної адміністрації, обласної ради, підтримки Чернівецької міської ради. Я думаю, що наступним кроком це саме буде вже мітинг під Кабінетом міністрів. Від кого саме ви відчули підтримку? Депутати вчора проголосували про те, щоб вони направлять листа саме до Кабінету міністрів про те, що вони не підтримують таку реорганізацію. Також обласна рада і обласна адміністрація сказали, що вони також будуть відправляти такі листи. Якщо все ж таки приєднають, то вам доведеться таки вже закінчувати Чернівецький національний університет. Ви знаєте, я навіть не хочу думати про таке приєднання і про перехід одного навчального закладу в інший, тому що, ну, чомусь я обрала саме цей вуз, і все ж таки хочеться і дійсно віриться, що наша влада почне рахуватися з людьми, які проживають в нашому місті, з студентами, які навчаються в цьому вузі. І все ж таки вони стануть до нас відкритими і зрозуміють, що вони дійсно зробили помилку. Все-таки багато людей кажуть про те, що якби приїхали з Києва, якби організували зустріч, якби пояснили, можливо, б реакції такої не було. Як ви гадаєте? Звичайно. Якби була конструктивна розмова, якби всі сіли за круглий стіл, вони пояснили причину такого приєднання, якби ми висказали свою думку, свою позицію і дійшли до якогось спільного рішення, звичайно, тоді би не була такої реакції. А якщо, як кажуть, тебе ставлять перед фактом, що організація така відбудеться, при тому, що рішення було видано 20 січня, а оприлюднено в засобах масової інформації воно було лише 28-го. Тобто 8 днів про це ніхто не знав. Як ректор університету взагалі може дізнатися про приєднання навчального закладу в засобах масової інформації? Це неповага до студентів, це неповага до ректора, до викладачів, які там викладають. Ну, це нонсенс. Зараз студенти навчаються, тобто відбуваються мітинги, відбуваються флешмоби на Соборній площі. Так. Як це узгоджено із навчальним планом? Зараз навчального плану у нас немає, тому що нас приєднали. Виходить, що просто в повітрі. Тому що ви ще не вчину, але виходить, вже в повітрі, тому що видано лише розпорядження про приєднання. Самого наказу і як повинна відбуватися сама реорганізація, його ще немає. Тобто вже 4 дні немає ніяких відомостей про те, що буде далі. У нас адміністрація працювала весь час, тому що 5 курсів у нас зараз навчаються, у нас зараз другий семестр.
мене сесія мала розпочатися 23 лютого. Ми на самому піку свого розвитку, у нас зараз закінчення семестру, і ми повинні виходити з 8 березня на практику. І як нам зараз діяти, нікому не відомо, наказу ніякого немає, і що буде далі, ніхто не знає. Але про те, що їдете до Києва, вже вирішили? Так, так. Ну що ж, хочу подякувати вам за те, що взяли участь у нашій програмі. Нагадаю, громадські активісти Христина Мусловчук, а також Денис Тимофєєв були гостями програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.